Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні 20 липня 2016 року. Ми з вами знаходимося в теплицях компанії «Ріксван». Моє відео присвячено новому огірку з назвою «Кантара». Я думаю, що ви вже чули про нього. От тепер і подивимось, як він виглядає в теплиці. Як бачите, дуже гарна зав'язуваність. Плоди зелені, насиченого кольору. В пазухах 3-4, а то і 5 плодів. Огірок ранній, партенокарпічний, з високою віддачею врожаю. Рекомендований для вирощування в плівкових та скляних теплицях. Рослина відкрита, компактна, з гарною регенерацією. Добре тримає навантаження увесь період вирощування. Мені він сподобався, а вам? Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.